Добрий вечір, колеги. Дуже рада вас бачити сьогодні і в такий пізний час, але я бачу, що в нас більше ніж 41 учасник, і для мене це дуже класний показник, тому що ви майбутні або існуючі фахівці в напрямку HR, ви хочете розвиватися, хочете отримувати знання, і це дійсно дуже надихає. Як казала моя колега Слава, дякую за виступ. Дійсно, дуже багато викликів, з якими працює зараз HR на території України, в принципі, в світі, а ще особливо в нашій країні. Тому я буду рада сьогодні поділитися своєю кар'єрною історією, своїм досвідом, своїм інсайтом, якимись помилками, своїми думками, і сподіваюся, що це буде корисно саме для вас, ваші ті історії, які створюєте ви самостійно, саме зараз, незважаючи на ці виклики. Добре, колеги, я тоді почну з того, що коротенько розкажу про себе, саме тому, що в мене є чим поділитися з вами. У мене є 16 років досвіду в напрямку HR. З них останні 10 років я працювала в компанії, фармацевтичній групі компанії Юрія Фарм. На 5 років з них це було на посаді саме HR-директора. За сімейними обставинами я зараз покинула цю позицію, але співпрацюю з компанією Юрія Фарм по іншим напрямкам, і, звісно, як амбасадор бренду. На зараз я консультант, HR-консультант. Я допомагаю саме і молодім фахівцям в HR-сфері, таким як ви, іншим фахівцям, які хочуть знайти свій шлях в напрямку HR, і допомагає вже HR-ам, які мають досвід, які впроваджують зміни. Саме зміни – це основна моя спеціалізація. Я дуже надихаюсь змінами. Чому? Тому що я знаю, які зміни, завдяки яким інструментам можна зробити для того, щоб надати найбільшу користь саме для компанії, для працівників, щоб розкрити їх потенціал і, ну, дійсно досягати бізнес-результатів в тих компаніях, які я працювала чи працювала на той момент. Тому зміни – це те, що мене драйвить. Я можу про них багато розказувати. У мене 7 років досвіду саме масштабних трансформаційних змін, змін процесів, змін систем, змін HR-систем і змін, в принципі, корпоративної культури компанії, в яких я маю гарний досвід. Далі, будь ласка. Це про мій досвід. Мені було цікаво дізнатися, який досвід HR саме у вас. Вчора моя колега Марія дещо вас питала, да? Але сьогодні я хотіла дізнатися саме від вас. Тому я прошу, напишіть, будь ласка, в чат, який досвід HR у вас? Якщо немає, то, будь ласка, 0. Якщо 1, 2, 3, 1, 2, 3. Якщо досвід в іншій сфері, тому що вчора тут були свідчери, я бачила. Напишіть, будь ласка, в якій сфері і скільки років досвіду. Мені буде дуже важливо розуміти, тому що ті досвід, які в мене є, я можу поділитися і для тих, кого немає ще досвіду, і це дуже класно, що ви тут, і для тих, кого вже трошки є. Так, я бачу, що є 0-0. Так, є бухгалтерський досвід, 30 років, дуже класно, дуже гарний бекграунд. 0-3, психологія 2 роки, дуже гарний старт для початку. Піар, цікаво, 7 років HR та 6 років IT. Цікаво, Кристина, дуже так прогресивно і HR, і в IT. І незважаючи на це, ви ходите по іншим воркшопам, вебінарам, дізнаєтесь. Я сама по натурі навчаюсь постійно, і для мене дуже важливо спілкування саме з людьми, які постійно навчаються. І тут я бачу тільки тих, хто постійно навчається, незважаючи на те, що зараз 8-ма година вечора. Так, ну я бачу, що взагалі ми бачимо, більша частина це все ж таки не має досвіду. Є декілька свідчерів, так? Є ті люди, які мають там 2-3, навіть там 7 років досвіду в HR. Дуже приємно, колеги, з вами познайомитись. Я пропоную сьогодні таку відкрити дискусію, тому що я не прийшла вас тут вчити чомусь. Моя задача, щоб я розкрила те, що в мене є, мій досвід, мої якісь інсайти, помилки. Ви мене запитали, я буду з радістю ділитися з вами, тому що те роль, яку я бачу, це
наша сфера HR, вона дуже прогресивна, і HR має дуже великий вплив на бізнес, на результати і взагалі в тих викликах, в яких ми зараз працюємо, ми маємо дуже великий вплив. І чим більше в нас буде HR-фахівців саме професійних, тих, які люблять свої роботи, ті, які постійно розвиваються, тим краще ми зможемо відбудовувати процеси, системи для того, щоб і співробітники отримували задоволення і розкривали свій потенціал, і бізнеси компанії теж зростали. Тому ця моя така місія, яку я виконую, я буду рада сьогодні саме моїм досвідом поділитися. Будь ласка, далі. Так, отже, саме за 16 років, це мало чи багато, це вже ви рахуєте, у мене було багато ролей. Це були ролі і фахівців, і це були ролі і керівників. І як ви бачите, я навмисно не малювала таку кар'єрну драбинку. Чому? Тому що кожна з цих ролей, яка була в мене, вона може бути самостійною ролью, і людина може на неї працювати дуже багато років і розвивати свою кар'єру саме горизонтально, тобто розвиватися як професіонал. Суперрекрутери, які є і по 15, і по 20 років працюють, і вони дійсно профі, і вони рекрутери, і не стидаються того, що деякі люди вважають, що це тільки стартова позиція, але це дуже професійні люди, і це дуже гарна, особливо зараз, важлива професія. І це може бути і бізнес-тренер, коуч, да, і HR-дженераліст, а про HR-бізнес-партнерів я схиляю голову перед ними, тому що на них дуже важкий момент і розуміти HR, і розуміти дуже глибоко бізнес-потреби і адаптувати це для того, щоб надавати найбільшу користь саме бізнесу, не забуваючи про людей. Вчора, до речі, моя колега Марія дуже гарно розказала про цю роль. Я впевнена, ви так, хто ще не працював, дуже захотів нею працювати. Також в мене були і керівні посади. Я була і керівником навчання і розвитку, і заступником HR-директора, і HR-директором останній мій досвід – це 5 років. Тому я точно можу сказати, що є кар'єра і горизонтальна, і це нормально, і не всі бажають і не хочуть бути керівниками, і це теж нормально. І є кар'єри вертикальні, тому що зростання від фахівця, провідного фахівця до керівника і інших рівнів керівника, там старший керівник і керівник, якому є підпорядкування рівня топ-менеджер. Наразі в мене була можливість працювати топ-менеджером, у мене була команда в 30 колег, мої колеги з моєї дирекції, всі напрямки HR, які є в компанії, у мене були в моєму прямому підпорядкуванні, плюс ще ті кросфункціональні команди, завдяки яким я разом з ними впроваджувала зміни в компанії. Далі, будь ласка. Я вже казала, я постійно навчаюсь, і я впевнена, робите це і ви. Постійне навчання – це основа. І ви бачите, що в мене немає бекграунду, як HR мається на увазі з точки зору вищого навчального закладу. Так? У мене є такий гуманітарний гарний базіс, який надав мені таку базову освіту. Але я постійно навчалася, це були і школи і онлайн, і офлайн, і бізнесового напрямку, і HR-напрямку. Зараз це напрямок підготовки до сертифікації HRC і якраз програма, яку я проходжу, Oxford Artificial Intelligence Program, тобто програма з розвитку іскусственного інтелекту, AI, Artificial Intelligence, те, що треба для бізнесу і для кожного зараз. Далі, будь ласка. Ну, звичайно, як амбасадор бренду, як людина, яка пропрацювала і любить, продовжує любити всім серцем компанію, звичайно, я трошечки розкажу про ту компанію, в якій останні 10 років я працювала і проходила моє зростання. Це компанія Юрія Фарм, це українська фармацевтична група компаній, яка прямує в світ. Вона зараз входить в топ-3 фармацевтичних компаній України.
На зараз в компанії 3 тисячі співробітників. Вони розташовані на різних континентах. Це представлення в 41 країні. Але Юріафан – це повноцінна українська компанія, єдина з фармкомпаній в Україні, яка побудована саме з нуля, тобто повністю вітчизняна. Але має вона виробництво 5 майданчиків в Черкасах в Україні, один майданчик в Італії і на території Узбекистану. Це прогресивна компанія, яка постійно зростає. І як HR, як людина, яка пропрацювала в неї 10 років, я точно можу сказати, що головне, що імпонувало мені в цій компанії, продовжує імпонувати, що це співставлення реальних цінностей, які не написані, а реально люди живуть по ним. І призначення компанії. Це коли компанія каже, що життя – це головна земна цінність, і компанія призначена зберігати та покращувати його. Це основний драйвер, який драйвить розвиток компанії на території України і в інших іноземних представництвах. Тому, якщо після того, як ми закінчимо, я буду рада далі знайомитися з вами, і у вас буде бажання постажируватись або, можливо, знайти вакансію в напрямку HR, або інших вакансіях Юріафан, звертайтесь, я зможу вам допомогти, надати контакти чи щось порекомендувати. Далі, будь ласка. Сьогодні виклики, які є перед HR-ами, перед кожним HR-ом, який є сьогодні, це, як на мене, це безпрецедентні виклики. І от якраз сьогодні Слава, попередня моя колега, в кінці розказала ті виклики, більшість з них, з якими ми стикаємося сьогодні. Будь ласка, далі. В нас все-таки є перетин, є виклики, які є саме в нашій державі. Звичайно, військові дії, вони впливають на те, що ви з працездатного населення, мобілізація не дає можливість набирати багато чоловіків, тому що попит є дійсно не тільки в бізнесі. Це формує, впливає на те, що є тінізація роботодавців. Це те, від чого ми вже давно багато років відійшли. Це зараз вже є 10-15%. Є такий парадокс. З одного боку, високий рівень безробіття, майже 20%, а з іншого, нестача навичок, про які якраз казала Слава, тому що є ті професії, які зараз не в пріоритеті, вони не настільки актуальні, і цей рівень безробіття зростає. А є ті, і в тому числі прості звичайні робочі спеціальності, чи робочі з інструментом, чи висококваліфіковані спеціалісти, де нам, як роботодавцям, не вистачає навичок. Ну, звичайно, психічне здоров'я. Це і вчорашня тема адаптація ветеранів, це і адаптація співробітників до ветеранів і, звичайно, психічне здоров'я кожного працівника, тому що зараз well-being – це один із мейнстрімів, основне, на що робить акцент кожна компанія, яка піклується про своїх співробітників. І, звичайно, це одна із проблем, яку вирішує HR. З іншого боку, змінюється світ, і ви знаєте, що от ті радикальні зміни в світі, які після постковіду до сих пір не всі цепочки поставок вже сформувалися, і це теж впливає на бізнес, на економіку. Економічна криза, яка набирає обертів, рецесія, радикальна зміна робочого середовища. Ви пам'ятаєте, спочатку ми дуже намагалися адаптувати людей до онлайну. Поки вони адаптувалися, це пройшов час, це було спад продуктивності. Зараз же світові компанії і IT-компанії в тому числі кажуть, виходьте в офіси, а люди вже не хочуть, тому треба якась інша модель взаємодії зі співробітниками для того, щоб вони були і продуктивні, і ефективні, і задоволені своєю роботою. І тому це дуже великий виклик. Звичайно, розвиток artificial intelligence – це один із моментів, який сприяє і розвитку, і, звичайно, новим можливостям, але і певним викликам. Ну і нестача талантів, сучасних навичок взагалі в світі вона є. Це не тільки в Україні, взагалі в світі настільки розвиваються технології, що нам не вистачає
сучасних навичок, тобто люди не вміють ще робити те, що бізнесу вже потрібно. Далі. І от на перетині цих безпрецедентних викликів ми зараз працюємо. Коли я готувала цю презентацію, я, звичайно, подумала, що от ви зараз можете думати, от як мій досвід впродовж там останніх 16 років може допомогти вам зараз в сьогоднішньому середовищі, яке змінюється. Тобто ми ще не працювали в таких умовах, які зараз є в Україні і в світі. І це дійсно так. Ви, я, інші HR-директори, інші фахівці, ми працюємо в тих умовах, в яких ще ніхто не працював. Тобто у нас немає досвіду, ми не знаємо, як працювати. Ми його вибудовуємо крок за кроком. І тому я не дам вам готові рішення, тому що їх немає. Ми їх формуємо тут і зараз, живемо і працюємо в нових умовах. Але я можу надати вам підходи, моделі, якісь інсайти, які будуть працювати. Чому я впевнена, що моделі, підходи будуть працювати? Ну, тому що HR і компанії, бізнеси завжди стикаються з викликами. Вони завжди різні, але вони є. І ми знаємо, як підходити до викликів для того, щоб саме в цей виклик зробити якесь певне рішення, яке дасть бізнесу користь. Тому далі, будь ласка, ми будемо говорити не про готові рішення, а саме про підходи. І на цьому я роблю акцент, в цьому я вбачаю саме користь з моєї сьогодні виступу. Далі, будь ласка. Щоб ми з вами говорили про одне, я пропоную вам написати, от як ви бачите, яка роль HR-компанії? От щоб ми казали про одне й те саме. Вчора моя колега Олена, як на мене, дуже гарно описала цю роль, але мені важливо від вас дізнатися, як ви бачите, от для чого HR-компанії, яка його роль? Напишіть, будь ласка, коротенько в чат, поділіться вашими думками. Про HR я кажу не тільки про HR-партнера або про HR-директора. Тобто, любий фахівець або керівник, який працює в сфері HR, в функціоналі HR. Це може бути і компенбен, і брендінг, і рекрутер, і HR-партнер, і керівник. Так, тому давайте зараз синхронізуємося трошки. Так, душа компанії, баланс між людьми та бізнесом, досягнення цілей. Він-він, супер. Пошук працевлаштування людей та їх розвиток. Для ефективного застосування людських ресурсів. Так, супер. Будь ласка, ще поділіться. Які ще є варіанти? Тобто ми бачимо вже з тих відповіді, ми бачимо люди, бізнес, компанія. Так? Тобто повинно щось об'єднувати і інтереси людей, і інтереси бізнесу. Так? Так. Розвиток і масштабування бізнесу за рахунок розвитку працівників та їх навичок. Шикарно, добре. Так, що ще, будь ласка? Тобто ми зараз говоримо, і ми вже викристалізовуємо таку модель, що дійсно HR він про людей. Ми не можемо казати, що HR не про людей. Так, але він і про бізнес. Тобто його задача формувати такі системи, процеси, підходи, які максимально балансують інтереси співробітника, компанії для того, щоб розкривати потенціал співробітників і досягати максимально цілей компанії. Залежить від компанії. Для когось головна роль купувати печиво, а в інших компаніях HR-партнер, який впливає на бізнес. Альона, дуже дякую. Я теж дуже люблю такий вислів, що HR – це не про печеньки або не наріжати йолку. Це дійсно так. Ті компанії, які вбачають роль HR про купувати печеньки, вони дуже програють. Дійсно, вони не набувають тих навичок і впливу, і тих результатів бізнесу, які б могли отримувати, якщо вбачають в HR-і партнера бізнесу, який про бізнес, про результати з залученням максимально ефективних людей для того, щоб розкривати їх потенціал по максимуму. Тому дійсно, це не про печеньки, а про бізнес та про формування
систем та процесів. От вчора Олена якраз розказувала, що декілька є чотири ролі HR-а відповідно до моделі Ульріха, але всі вони про те, що HR формує системи і процеси. HR сам не керує людьми компанії, їми керує керівники. І він повинен формувати такі системи і процеси, які допомагають керівникові максимально надавати можливість цим працівникам бути продуктивним, ефективним, ну і дійсно задоволеним своєю роботою, тобто мотивованим не тільки фінансовою мотивацією. Тому дякую вам. Ми розібрались. Ми по одному однаково дивимось на роль HR в компанії. Далі, будь ласка. Тому можемо говорити з вами однією мовою. Звичайно, якщо більшість з вас це люди, які ще не мають досвіду, але цікавляться сферою HR, звичайно, ви задаєте собі питання, з чого мені почати свій шлях в HR, якщо в мене немає досвіду. Далі, будь ласка. Я можу розказати про свій досвід. Як ви бачили, що базової освіти в університеті в HR в мене немає, але в мене є гуманітарна освіта, і психологія, і політологія, і історія, і взаємодія з людьми, комунікація. І тому я базувалась в своїй роботі, по-перше, на свої софт-скіли, тобто те, що є в мене природня. Тобто моя схильність працювати в сфері людина-людина. У мене развиті комунікаційні навички, я вмію слухати. Це мій тип такий, психотип. Я як людина це могла робити ще до того, як я почала працювати. І я починала з посади офіс-менеджера і одразу разом працювала з рекрутерами, з HR-відділом. І мене стала цікава ця сфера, це про людей. Це про їх розвиток. І я почала сама проявляти активність, надавала анкети, ще на той момент були друковані анкети. Я сама брала відповідальність, слухала і щось там запитувала в HR-ів, а як ви робите це, а як ви робите це. Тобто на базі моїх софт-скілів я проявляла активність, і це далі через 2 роки допомогло мені стати рекрутером, мені запропонували стати рекрутером. Тому, якщо у вас немає досвіду, я впевнена, що якщо є бажання розвиватися, є навички, софт-скіли, про які ми далі зараз поговоримо, і є бажання постійно навчатися, welcome to сфера to HR. Далі, будь ласка. Які конкретні поради я б вам розказала? Ну, по-перше, треба дізнатись більше про себе. І ну, по факту я дуже рекомендую постійно дізнаватись про себе, тому що ви змінюєтесь, змінюється ваше середовище, ви зростаєте. Задача знати про себе якомога більше, визначити свої такі опорні сторони і, звичайно, зони розвитку. Це любі професійно-орієнтаційні тести, і Майерс-Брікс, і Томас Хілман, Хоган, це вже трошки поскладніше, але і вони є, і про емоційний інтелект. Тобто дізнайтесь про себе з всіх джерел, з яких ви можете дізнатися. Звичайно, це не на 100%, але це допоможе вам зробити такі от 360 про себе. Ходіть на співбесіди та запитуйте фідбека в рекрутера. Це нормально. Ви не пройшли співбесіду. Подзвоніть, спитайте, якщо у вас нормальний конект з рекрутером, скажіть, будь ласка, там, які 3 опорні мої сторони і які зони для розвитку. Все. Та людина, яка про розвиток, вона буде рада надати вам цей конструктивний фідбек. Ну і для свідчерів, да, в нас є колеги от, в напрямку бухгалтерія навіть 30 років. Да? Якщо ви зараз же працюєте в компанії, приймайте участь, якщо є в асесмент-центрах компанії, 360 опитуваннях, 180, тобто використовуйте ті інструменти, які є вже зараз в вашій компанії, для того, щоб дізнатись про себе. Далі, будь ласка. Далі. Ви берете напрямок. Чи напрямки, які вас цікавлять в HR. Як дізнатися, про що вони? Читайте описи посад на джобсайтах. Заходьте на LinkedIn тих людей, які вже займаються посадою. Читайте, що вони роблять, які описи вакансій, які харди, які софти. Приймайте участь в профільних конференціях, дивитесь на цей, знаєте, профіль кандидата.
Компенбен – це один профіль. Да? І, наприклад, для бухгалтерів, я знаю людей, які з бухгалтерії перейшли в компенбен, це суміжно. Так? HR-бізнес-партнер – це інший профіль. Внутрішні комунікації, HR-брендинг – це інший. Learning Development – спеціаліст, фахівець з напрямку навчання – це інший профіль. Тобто ви надалі, далі, будь ласка, ви співставите ті опорні сторони, які є у вас, і зони розвитку, з тими описами вакансій, посад, які є в HR. І тоді ви зможете подивитись, а що саме для вас буде краще відповідно до вашого не досвіду, а ваших сильних сторон як людини, як особистості. У мене є люди, які прекрасні в компенбені, тобто вони знають цифри, аналітику, вони роблять шикарні Excel-таблиці, такі, які дуже зручні, які надають відповіді, аналізуючи дані. Але в них комунікація – це не їх сильна сторона, і це нормально для цієї ролі. І вони знайшли себе в компенбені і не шукали себе в HR-партнерстві, як приклад. Далі, будь ласка. Далі, от які харди розвивати, щоб продовжувати свій шлях у HR? Далі, будь ласка. Тобто на софти, тобто на те, що у вас вже є, природнє, і те, що ви можете розвивати, накладуються харди. Як це було в мене? Після рекрутера я розширяла свої знання, ставала і HR-бізнес-партнером, але я постійно стикалася з проблемою того, що щоб імплементувати якісь сучасні моделі роботи з персоналом чи технологіями, завжди був супротив з боку керівників. І я потім дізналась, що проблема в тому, що рівень менеджменту, їх менеджерських навиків або лідерських, він невисокий, тому вони не приймають те, що я б хотіла їм впровадити як HR. І тому потім, коли мені запропонували піти в HR-консалтинг, я розширила свою сферу знань, я здобула навички в коучингу, в фасилітації. Фасилітація – це вміння працювати з групою, з груповою динамікою для того, щоб досягати групою певного бізнес-результату. І бізнес-тренерство – це робота з групою, з навчання та розвитку певних компетенцій на практиці. Тому це допомогло мені потім працювати з керівниками через роботу з командою, через роботу з групою. Але і це було теж на той момент недостатньо. І потім вже спочатку несвідомо, а потім свідомо, коли я дізналася про цю модель, модель T-shape, я зрозуміла, що те, що роблю я, це розвиток по моделі T-shape. Що це означає? Це означає, що людина розвиває свою глибину експертизи в своїй певній спеціалізації, в даному випадку в HR, так? І розвиває компетенції в суміжних сферах. І бізнес, і трошки маркетингу, і трошки IT, і трошки в даному випадку фасилітація, це не напряму до HR, так? І коучингу, і менеджменту, там, і проджект-менеджменту, тобто розвинені суміжні сфери, які допомагають бути більш ефективним, результативним фахівцем у своїй сфері і надавати більше результатів для бізнесу. Що я можу сказати? Я цю модель використовую спочатку несвідомо, а потім вже свідомо все своє професійне життя і продовжую це робити. І можу сказати, що там за останні 10 років, це основна компанія, в якій працювала Юрія Фарм, я прийшла як бізнес-тренер-коуч, і за 5 років, завдяки постійному розвитку по цій моделі, я стала саме молодим топ-менеджером в компанії, не тільки по віку, але і ще по стажу роботи в компанії. То я стала топ-менеджером через 5 років роботи в компанії, пропрацювала там ще 5 років як топ-менеджером. Тому я точно можу сказати, що це працює. І далі, будь ласка, наповнення ті шейп-моделі, це, звичайно, на ваш розсуд, в залежності від тої HR-спеціалізації, яка у вас є. Якщо це ви, наприклад, рекрутер,
так, і у вас це глибока спеціалізація, ви хочете продовжувати, так, то, звичайно, вам допоможе і знання специфіки бізнесу, чи фарм, чи продажі, чи банківська сфера, менеджмент чи самоменеджмент, так, IT-технології, це, звичайно, треба. На рахунок маркетингу я не знаю, наскільки це буде для вас коректно, але якщо ви активно рекрутингом займаєтесь, то можливий маркетинг теж буде в нагоді. Або інші сфери, тобто суміжні, які будуть допомагати вам розвиватися як фахівець і бути дійсно більш ефективним і результативним. Що на моєму досвіду можу сказати, що коли я стала використовувати коучинг, фасилітацію, бізнес-тренерства, дізналась більше про менеджмент, про лідерство, це дійсно допомагало більше мені впроваджувати зміни, бути більш ефективним HR-ом. Але і цього було недостатньо. В якийсь момент, коли я стала впроваджувати більш масштабні, такі більш серйозні та складні проекти, наприклад, впровадження Learning Management System, впровадження системи онлайн-навчання, я зіткнулася з тим, що супротив не дає можливості впровадити проєкт та отримати той результат для бізнесу, який очікується при його впровадженні. Супротив з боку і HR-ів, тобто команди, яка впроваджує, супротив з боку і основних стейкхолдерів, наприклад, керівників, і супротив з боку фахівців, тобто спеціалісти, які повинні працювати в тій новій системі. Тому на той час для мене це було дуже великим інсайтом для мене, моєї команди і, в принципі, компанії взагалом, тому що компанія повністю навчилась технологіям керування змінами. Change Management, Project Management. Ми повністю впроваджували ці два інструмента для того, щоб отримувати результати від впровадження великих складних бізнес-проєктів. Далі, будь ласка. І я не можу не сказати, трошечки затронути цю тему. Я дуже хочу, щоб ви теж надихнулися так, як надихнулася я, тому що це настільки потужні інструменти для роботи HR, тому що HR постійно впроваджує зміни. Зміна впровадження ATC, трекінгової системи рекрутингу, це зміна. Зміна навіть те, що там спочатку ми працювали на папері, так, а потім ми, наприклад, повинні писати в онлайні щось, да? Або такі масштабні зміни, які ми провели кросфункціональною командою, як впровадити Office 365. Тобто ми з десктопної версії ми повністю всією компанією перейшли в Хмаринку. Всі документи, всі наші комунікації, вся взаємодія перейшла в Хмаринку. І це було таке безшовно. За рік ми змогли перейти всією компанією. Щоб зрозуміти складність цього проєкту, можливо, вам може здаватися, що це не дуже складно. От зрозуміти, людина. Середній вік людини в компанії 35 років. Так? Це, в принципі, нормально, да? Але є і 50, але є і 20, але середній 35. Якщо, наприклад, що більшу частину життя людина щось писала на папері, потім перейшла до Word, десктопного Word, завжди робила вкладення Word, писала лист, потім дзвонила по телефону, щоб назначити зустріч, а потім зустрічалася в офлайні, це одне. І от нам треба було цю модель поведінки перевести в модель поведінки роботи в Хмаринці. Тобто я не дзвоню по телефону, якщо це швидко, я пишу в Teams, Microsoft Teams, якщо ви знаєте, що це. Да? Якщо мені потрібна зустріч 10 людей, я не дзвоню їх, я організую в планіровщиків Outlook зустріч і формую цю зустріч і провожу, і всі документи формую в онлайн. Тобто це дуже була така радикальна зміна моделі поведінки всіх співробітників компанії, всіх 3000 співробітників, і ми її впровадили за рік, тому що використовували саме інструменти технологічної сторони змін, тобто project management,
вехи, конкретні задачі, що робити, да? І людської сторони змін, тобто як робити, як зробити так, далі, будь ласка, щоб кожна людина в компанії пройшла свою криву змін. А криву змін проходить люба людина, незважаючи на статус, вік, і HR, і керівники, і топ-менеджери, всі люди проходять завжди криву змін, коли щось змінюється. І от наша задача була, щоб кожна людина пройшла криву змін, прийняла новий спосіб взаємодії і почала працювати по-новому. І це був успішний проєкт. Ми навіть там декілька нагород отримували, тому що це було дуже швидко. Скажімо так, безболезненно, да, для компанії гарні результати. Ми підвищили нашу продуктивність на 6% і отримали гарний результат, що всі працювали. І проблема, яка ставала перед нами, збільшити рівень кросфункціональної взаємодії і зробити це продуктивно, ми це досягли. Тому дуже рекомендую зайнятися цією темою. Вона буде в нагоді кожному фахівцю, керівнику напрямку HR. Далі, будь ласка. Які компетенції розвивати сучасному HR? Я впевнена, що ми маємо дуже багато викликів зараз і в Україні, і в світі, і нам треба розуміти, а що мені сучасному HR розвивати? Да? Далі, будь ласка. Тут я пропоную вам запропонувати, можливо, свої варіанти, і ми з вами обговоримо цю модель компетенції майбутнього, яку запропонувала компанія AHR. Як ви гадаєте, які компетенції необхідно розвивати HR у майбутньому? Як ви бачите? Давайте обговоримо з вами. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Називайте це тими назвами, як ви вбачаєте, це може бути навичка, це може бути hard skill, це може бути soft skill. Будь ласка, напишіть, як ви гадаєте, які HR-компетенції треба розвивати саме HR-у майбутнього, тобто тому, який працює зараз і буде працювати далі в 2030 році. Як ви гадаєте? Будь ласка, буду чекати відповіді. Поки думаємо. Добре. Давайте ще подумаємо, які є варіанти. Вміння оптимізувати процеси за допомогою інтелекту. Artificial Intelligence. Я, Анна, з вами згодна на 100%. Це дуже важливо. І от зараз я проходжу якраз школу з Artificial Intelligence. Це дуже складно. Я, як не технічна людина, мені це складно дається, але я розумію, що основи я зможу це дійсно використовувати в своїй роботі. Тому змінювати процеси – це дійсно та навичка, яка точно нам буде потрібна. І якщо оцю подивитися модель, то ми якраз бачимо, да, Digital Agility – можливість та здібність адаптувати сучасні інструменти для того, щоб змінювати процеси, знаючи, як працює той чи інший інструмент Artificial Intelligence. Це 100% так. І про це і модель каже, і я впевнена, що зараз всі ми це розуміємо. Емоційний інтелект. Я згодна. Ольга, ви знаєте, навіть на якомусь воркшопі казали, що коли вже Artificial Intelligence замінить багато професій, і навіть HR в якомусь плані, HR все одно залишиться, тому що він буде вибудовувати відносини завдяки своєму рівню емоційного інтелекту з роботами, з машинами, і допомагати іншим людям вибудовувати ці відносини. Як на мене, дуже цікаво, тому Emotion Continent, емоційний інтелект, звичайно, буде потрібен. Більша автоматизація всіх процесів використання штучного інтелекту. Так, звичайно, Богдана, я максимально підтримую. Дивіться, в чому суть? Суть я в кінці буду про це говорити, але це моя думка зараз, і я хочу зараз поділитися. Якщо ми
як HR, вбачаємо в штучному інтелекті загрозу, то так і буде. Якщо ми в ньому вбачаємо можливість, то так і буде. Тобто, якщо ми зможемо використовувати штучний інтелект якраз для того, щоб позбавити нас рутинних операцій, нецікавих, так? Тобто зробити таке середовище, де людина зможе бути найбільш продуктивною, емоційно залученою, не роблячи нецікаву роботу, ми вивільнимо дуже великий потенціал людини на те, що дійсно буде давати користь, надавши те, що може зробити машина, зробить машина. Оптимізуємо процеси, системи, тобто автоматизуємо те, що можна автоматизувати. Дякую. Так, розвивати себе як стратегічного партнера для компанії, адже технології оптимізують базові процеси. Звичайно, так, і попередня наша колега Слава розказувала якраз про HR-стратегію. Так, звичайно, можна, наприклад, написати чату GPT, сформуй стратегії компанії і описати, що за компанія, які там продукти, і сказати, і він точно щось напише, да? Але сформувати дійсно працюючу стратегію може, я впевнена, тільки людина, команда людей, да? І може вона сформувати це найбільш якісно, навіть використовуючи генеративний інтелект чат GPT або інший штучний інтелект, але зробити це може тільки людина, в даному випадку команда. Так, дякую. Дякую, колеги, дуже цікаві. Так, і ще бачу, Ульяна. Об'єднання людського досвіду та технологій. Супер, так. Те, що вміє, знає людина, додається технологія, і ми маємо можливість розкривати більше потенціалу саме людини. І це основне. Як ви бачите, от та модель HR-компетенції майбутнього, яка в листопаді представила компанія AHR, я дуже рекомендую, якщо знаєте англійською, дуже рекомендую дивитися, слухати ці подкасти, ці сертифікаційні програми, в тому числі для HR. Вони от надали якраз модель T-shaped для кореневих HR-компетенцій, да, і функціональних компетенцій HR майбутнього. От, бачу ще відповіді. Давайте проговоримо, я розкажу коротенько про модель. Вміння співпрацювати з ветеранами, адаптовувати їх до нової роботи. 100% це реалії, в яких ми працюємо і будемо працювати, адаптовувати ветеранів, адаптовувати співробітників до роботи з ветеранами з взаємодію. І як колега вчора казала, що є люди, які не можуть бути продуктивними зараз, тому що вони знаходяться в такому психологічному стані, так? І компанія повинна розуміти, як працювати з такими людьми, і що робити, щоб вони надалі залишались співробітниками, при цьому відносяться до цього по-людськи, з людиноцентричним підходом. Вміння співпрацювати, так, роботи. Юля, так, да, звичайно, вміння співпрацювати з роботами. Отже, якщо повертаємося до HR-компетенції майбутнього, те, що ви сказали, ви бачите, це такий мейнстрім Digital Agility, можливість, здібність співпрацювати з штучним інтелектом, знати, що можна зробити за допомогою нього, як розкривати потенціал людей, знаючи особливості технологій і впровадження цих технологій. Якщо подивитися ще на розширені компетенції, які необхідні для кожного HR, далі ми бачимо data literacy, тобто вміння працювати з даними. Це не означає, що кожен HR повинен бути HR Data Scientist, наприклад, да? Або знати, якими технологіями працювати з масивами даних. Але він повинен розуміти, що таке дані, як з ними співпрацювати, знати основу Data Science. Як на мене, це must have буде подальшому для кожного HR. І знати, як задати питання, чи от промпт, запит, да, сформулювати цей запит для того, щоб вже людина, яка знається глибинно на цьому, могла надати дані, і на основі цих даних можна було приймати рішення. Тому що основне
як на мене, в цьому розвитку розбіжності між HR-ом минулого і HR-ом майбутнього, це прийняття рішень на основі даних, тобто data-driven decisions. Це і компанії зараз активно розвиваються в цьому, і напрямок HR, звичайно. Business acumen. Вчора колега вже розказувала, тобто це бізнес-хватка, тобто це знати, що таке бізнес, в якому ви працюєте, які аспекти основи цього бізнесу, в чому якісь, можливо, фінансові показники цього бізнесу, як взагалі розвивається сфера, які бізнес-показники компанії, до яких вся компанія йде, які основні процеси компанія, core business processes, тобто розуміти бізнес і говорити мовою бізнесу. People advocacy – це про людиноцентричну компанію. Тобто задача HR – формувати такі процеси і системи, які дозволяють максимально розкривати потенціал людей і робити, щоб вони були і продуктивні, і задоволені. Executive excellence, ну, це і самоменеджмент, і менеджмент команд кросфункціональних, навіть якщо немає в прямому підпорядкуванні людей, і робота взаємодія з командами, вміння комунікувати, організувати групову дискусію, організувати, можливо, різні культури, різні покоління для того, щоб досягати результатів. І дивіться, те, що йде в компетенцію, leadership competencies, тобто лідерство, це вже не напрямок розширення, це вже must-have, як пише компанія HR, компетенція майбутнє. Тобто лідером можна бути не тільки на посаді керівника. Лідер в першу чергу це яка позиція в людини, що він драйвить, як він проактивний, що він ініціює, і він може вести за собою команди навіть без прямого підпорядкування через кросфункціональну взаємодію. Ну і, звичайно, напрямок фахівців, спеціаліст, тобто цей напрямок, в якому ви хочете розвиватися. Це або рекрутинг, або брендинг, або компенбен, або інші напрямки, бізнес-партнер, наприклад, в якому ви хочете розвиватися. Пропоную брати до уваги, наповняти тими додатково сенсами, які ви хочете додати. Якщо детально почитати, це на сторінки HR, можете почитати. Дуже цікаво, як на мене, розвиває мислення, а чому мені ще треба повчитися для того, щоб бути HR-ом майбутнього. Далі, будь ласка. Як розвиватись далі? Далі. Я пропоную вам те, що працює в мене, те, що працювало в моїй команді, з моїми колегами. Звичайно, слідкуйте за світовими лідерами в HR. Джош Берсін, ви вже про нього знаєте. Дейв Узіх, хтось говорить, що він вже трошечки out of date, але він набирає надалі оберти. Ті люди, які вам імпонують, які професійні, слідкуйте, вони пишуть, вони роблять подкасти, вони говорять, вони дивляться на ті тренди, які є, і це дуже розвиває не тільки напрямку своєї спеціалізації, але ще й за межі. Вивчайте світові та локальні дослідження. Дуже багато досліджень, які надають можливість подумати, а що є зараз в інших компаній, а як в світі, а як це до нас, говорить про цифри, про факти, про дослідження. Дуже багато. Підписуйтесь, де ви можете, і знайдіть собі декілька компаній з самих відомих, які для вас будуть таким основним взірцем. Звичайно, треба приймати участь в спеціалізованих конференціях, воркшопах для нетворкінга та бенчмаркінгу. А як в інших компаніях? А як в інших компаніях побудовані процеси? А як вони працюють з іншими проблемами, такі, як в нас є? І, звичайно, не тільки в HR, а і специфіка бізнесу компанії. Якщо ми працювали в фарм, ми відвідували багато фарм-напрямків для того, щоб розуміти, чим живе, чим дишить та сфера, в якої ви HR. Далі, будь ласка. Що почитати? Ну, почитати, звичайно, я рекомендую ті книги, які для мене дуже важливі. Це не єдині, але такі базові. Це про менеджмент, про лідерство, про керування змінами і, звичайно, про реінженіринг бізнес-процесів.
І такі смислові наповнення, в даному випадку Саймон Сінек почни з чому. Що по HR-спеціалізації? Ну, звичайно, я би рекомендувала тут, ну, найбільша така бібліотека Майк Притул Академі. Є щось на Прометеус і Junior Space. Майк Притул, як на мене, просто він найбільший в нашому просторі україномовному, такий найбільш найширший. Звичайно, є і спеціалізований КМБШ, але що те, то, що більш доступне, звичайно, для початку це Притул Академі. Якщо англомовні, дуже рекомендую IRCHAR і Josh Bersin. IRCHAR там підписка є, є курси, є спеціалізація, вони покривають всі аспекти HR англомовні з акцентом на Європу, європейські тренди. Josh Bersin, він такий теж тренд-вочер, він описує, формує підходи і дуже цікаво дізнаватися, що він пише і як це можна використати. Ну і звичайно, про менеджмент лідерства. Вмім, як на мене, дуже крута програма Reinforce.ua. Вона безкоштовна за донат. Там ті спікери міжнародного рівня, про які ми могли тільки сподіватись колись їх почути, вони там є. Я рекомендую вам підписатися. Вони періодично проходять і вживу, і можна послухати подкасти. Курсера, LinkedIn Learning, дуже багато сучасного матеріалу і по HR також, і, в принципі, про бізнес, про в тому числі artificial intelligence, в тому числі про напрямок лідерства, про напрямок бізнесу, куди йде бізнес. Тобто він дає такий масштаб бачення, якщо є здебільшого англійською, але це дуже корисно. Я вам рекомендую. Далі, будь ласка. Але, як на мене, спочатку для мене, а потім для моєї команди було дуже важливо, і це з мого досвіду. Дивіться, ви все це дивитесь, читаєте, адаптуєте це до свого бізнесу, адаптуєте ці технології до етапу розвитку компанії, до своєї корпоративної культури, конкретної проблеми вашій компанії. Тому що все, що там є, що must have і у нас вже є, це не обов'язково, воно потрібно саме вашій компанії. І як на мене, HR це дуже важливо розуміти, тому що дуже часто HR саме дивляться, а що там свіженьке, цікаво, а давайте одразу впровадимо чат-бот, тому що у більшості компаній є. А бізнесу це не потрібно, тому що немає проблеми. Тому спочатку знайдіть разом з керівником чи разом з CEO, в залежності від того, на якому рівні ви працюєте, проблему бізнесу, яку необхідно вирішити. А потім вже яке рішення за допомогою тих ресурсів, інформації, яку ви отримували, та вашу спеціалізацію вам треба впроваджувати. Тобто спочатку проблема, а потім рішення. Можу вам сказати так: офіс 365 для нашої компанії Юрія Фарм ми могли б впроваджувати вже давно, але не було проблем. І коли викристалізувалась проблема, що нам треба сформувати кросфункціональні продуктивні компанії, тому що компанія вирісла, бізнес виріс, і нам потрібно робити це продуктивно, ми впровадили офіс 365. Тобто з'явилась проблема. Ми знайшли рішення і тому зробили таку масштабну зміну. Далі. А що далі в HR? Ви знаєте, як на мене, ми вже з вами це проговорили. Це основа, будь ласка, далі, і ви про це все написали. Це штучний інтелект. Це для нас загроза, чи це для нас можливість? Якщо ми його вивчаємо і направляємо на вивільнення часу та потенціалу людей, це для нас можливість. І далі, будь ласка, звичайно, кожен із HR-ів сам буде приймати таке рішення, але те, що я бачу, те, що ви пишете, ви вже бачите це як можливість. Я цьому дуже рада і дуже рекомендую проглядати і вивчати програми більш глибокого знання з artificial intelligence, зрозуміння, навіть якщо там якась половина з цього буде вам незрозуміла, це нормально. До речі, можу сказати, зараз є безоплатний курс українською мовою. Я теж його проходила від Google
саме стосовно штучного інтелекту. Знайдіть його, будь ласка, дуже класний контент, дуже доступно розказують українською мовою наші фахівці провідні в цьому напрямку. Дуже рекомендую для кожного фахівця. Це, як на мене, must-have, тим паче, що українською мовою дуже гарно зроблено. Далі, будь ласка, я дякую вам за увагу. Я буду рада почути якісь ще запитання, буду рада загальному коннекту. Мій LinkedIn я написала, мій телефон, буду рада, якщо будемо спілкуватися. Якщо у вас є бажання або хочете спитати мене про можливості стажування чи, можливо, роботи в Юрія Фарм по HR-спеціальності особливо, так, або, можливо, по іншим, звертайтесь, я вам надам контакти, рекомендації, все, що буде від мене залежати, я зможу вам надати. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, я буду рада вам відповісти. Жодне питання, Ні, дивіться. ну давай, На ідіот, вашу пане. думку, яка основна різниця роботи HR дистанційна та в офісі з командою? Дивіться, це такий проблем, то есть зараз одна з ключових проблем не тільки для HR, а в тому числі для керівників, тому що можна, і, наприклад, компанії Reform теж простроїли процеси, системи дистанційно, все ок, воно працює, але є певні процеси, наприклад, брейншторминг, обмін енергією для того, щоб зробити якесь рішення, вирішити якусь проблему, чи просто пройтись по офісу, обмінятися думками і щось народиться, це можна зробити тільки офлайн. Розуміємо. Тому яка основна різниця роботи HR дистанційно та в офісі? Це питання того, що яка різниця в принципі роботи в офісі і дистанційно, і HR в тому числі. HR повинен теж мати конект з людьми для того, щоб зрозуміти, в тому числі, окрім дати якого в нього немає, які емоції в людей, так, що вони відчувають, про що говорять за лаштунками, так, і мати можливість адаптувати це до тих інструментів, які він використовує.